Активісти закликали кропивничан не бути байдужими до стану Інгулу та інших водойм обласного центру. Акцію провели в рамках проєкту «Кропивницький хоче купатися у чистій воді». Небайдужі роздавали буклети і розповідали перехожим, як захищати свої екологічні права. До кого звернутися у разі, якщо ваші права порушені? І що робити, щоб влада все-таки почала реагувати? Сергій Макада – один із ініціаторів акції. Аби містянам показати наочно, наскільки забрудненим є Інгул, перш ніж увійти у воду, одягає спецкостюм. Вона настільки забруднена, що потрібно одягати костюм хімзахисту. Екоактивіст пояснює, якщо сьогодні перейнятися проблемою і зробити всього 3 кроки, які не потребують великих витрат, водойми Кропивницького ще можна врятувати. Потрібно зайнятися підприємством міста, котрі скидують викиди в нашу річку. Це перше. По-друге, вирішити проблему зі сміттям, яке у нас в місті існує. По-третє, потрібно провести інформаційну роз'яснювальну роботу серед населення ось про сортування сміття, про культуру їхньої поведінки на природі, біля річки. Багато ми бачимо, є громадяни, які шкодять річки, які шкодять природі, це пляшки, які тут валяються, сміття, яке валяється і так далі. Тому це проблема влади, яка має ресурси, повноваження саме на це. Є ж в нас програми спеціальні у місті. Ну і безумовно, громадян повинні берегти природу. Природа ж не може їм якось сказати, що не чіпайте нас, що ви робите, люди добрі. Це ми повинні, це думати в першу чергу. Жителі обласного центру з позицією активістів погоджуються. Кажуть, і самі бачать, як із року в рік Інгул стає бруднішим. Почистить наші річки теж, бо ніхто їх не чистить. Ну, я так думаю, що більший контроль. В других городах то і річки чистіші, і де ми проїжджали, там і в Черкасах, і все кругом щось робиться на річках. А в нас ніколи ніде нічого не робиться. У нас завжди не вистачає нас грошей. Учасники акції наголошують, вирішення проблеми повинне бути системним, а не разовим. Нас дуже цікавить, щоб були прибрані фактори, які спричиняють забруднення цієї води. Не лише от поточний стан, що побачили, начебто очистили, але через тиждень ситуація буде просто така сама. Потрібно подивитися, що саме впливає на забруднення. На початку липня у міськраді повідомляли, за очистку Інгулу вже взялися працівники комунального підприємства «Універсал-2005». За цей час із річки вивезли сміття більше половини вантажного автомобіля. Бутилки таке збираємо, ну, як ми можемо. У нас є один човник, і ми влазимо і збираємо сміття. І біля берег ми збирали. Утім, коли комунальники розпочнуть наступний етап очистки води від сміття, наразі на підприємстві не беруться прогнозувати. Лара Гуріна, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.